Це 35-річна киянка Ірина. Дівчина працює графічною дизайнеркою. Іра дуже любить подорожувати, а також любить спорт і тренування зі своїм чотирилапим другом Коржиком. А ще теперішнє хобі Ірини – це правильний догляд за своїми зубами. Бо у певний момент дівчина зрозуміла – гарна усмішка – це внутрішня свобода. Ти не затиснута, і от усмішка допомагає в спілкуванні з людьми трохи розкритися. Саме тому всі зуби в дівчини проліковані, а догляд підібраний правильно. Чистить ротову порожнину двічі на день звуковою зубною щіткою. Правильний догляд захищає зуби Ірини від утворень нальоту, з якого починаються проблеми. Амплітудні рухи вгору-вниз дозволяють прибрати забруднення з поглиблень у підставі зуба і вузьких щілин між зубами. Також дівчина використовує відновлюючу зубну пасту, має флос, ополіскувач та йоршик. Проте шлях до цього був тернистий. З самого дитинства зуби дуже криві були. Звісно, в дитинстві Іра відвідувала стоматолога, але враження від лікування залишились неприємні. Як тільки Ірі виповнилося 18, вона постаралася побороти свій страх стоматолога та все ж таки привести свої зуби до ладу. Почала з брекетів. Після брекетів довгий час не ходила до лікарів, тому що просто не бридли. Ще був страх дитинства, коли вони були такі не дуже компетентні, просто тобі без ін'єкцій і так далі все робили. Тому десь років 2-3 я точно не ходила до лікарів. За цей час Ірина добряче зіпсувала зуби. Коли наважилась знову сісти в крісло до стоматолога, лікар її шокував. Я прийшла з одним зубом, але мені зробили знімок всієї щелепи. Мені написали історію хвороби на 2 роки. Я 2 роки ще ходила кожного місяця, лікувала по одному зубу. Видалення нервів, лікування зубних каналів та пломби – все це виснажливо, боляче і дорого. Загалом ці 3 керамічні пломби в мене вийшло 48 тисяч гривень, 10 пломб приблизно 15 тисяч гривень і загалом це 63 тисячі гривень на всю історію хвороби. Проте це ціна 11-річної давності. З цінами сьогодення розберемося згодом. А зараз запитуємо у дантиста Назарія Михайлюка, як саме псуються наші зуби. До будь-якої проблематики з зубами приводить саме неправильний догляд та неосвіченість пацієнтів, оскільки немає правильного чищення зубів, пацієнти не використовують флос, не використовують іригатор. Спочатку є наліт, в результаті там є мікроорганізми. В результаті наявності під час довгого часу мікроорганізмів на поверхні зуба утворюється поверхневий карієс, потім середній карієс, потім глибокий карієс, потім запалення нерва, а якщо і це не лікувати, тоді вже періодонтит. Далі нерв помирає, а далі може розвинутися запалення, і якщо не звернутися до лікаря, можна втратити зуб. А свій зуб можна замінити лише імплантом. Це не найприємніша процедура, тривала та ще й дороговартісна. Тож, приємніше і дешевше правильно доглядати за зубами. Весь якісний догляд може коштувати від 4 тисяч гривень. По-перше, лікар радить обрати щітку. Звукова щітка виконує тисячі рухів буквально там за хвилини часу і зчищує наліт з поверхні зубів. Мені найлегше завжди рекомендувати ті речі, які я використовую сам. Дуже важливо також використовувати флос, нитку зубну. Для чого? Тому що зазвичай карієс, він найбільше утворюється на контактах між зубами. Зазвичай люди чистять спереді зуби, а також зсередини. А от між зубами наліт він все-таки залишається. Для покупки додаткових таких моментів, як зубна нитка, як йоршики, по суті, вистачить там ще 500 гривень. Також лікар радить іригатор. Завдяки правильному догляду видаляється зубний наліт, ретельно очищається міжзубний простір і масажується ясна. А якщо нехтувати правилами повсякденного очищення ротової порожнини, лікування всього одного зуба в занедбаному стані може коштувати значно дорожче. Потрібно лікувати кореневі канали та робити інші додаткові процедури. Прайс може сягнути і 20 чи 30 тисяч гривень. Ми рекомендуємо пацієнтам приходити на огляд раз в 3 місяці. Тому що таким чином ми можемо контролювати правильність гігієни самого пацієнта. І плюс, якщо з часом з'являється якась проблематика, тобто якийсь початковий карієс, ми можемо ці питання вирішувати на ранній стадії. Герої нашого матеріалу – лікар-стоматолог Назарій Михайлюк в студії «Сніданку». Назарію,
Доброго ранку. Доброго ранку. І вічне питання, дайте універсальну відповідь. Як вас, стоматологів, не боятися? Ну, власне, це також частина нашої роботи, зробити так, що ви вас не боялися. Оскільки пережитки минулого, вони так закорінилися в пам'яті наших пацієнтів, що стоматологія є дуже страшна, болюча і не буває інакшої. Тобто, ви ніколи не побачите людину, яка говорить, ура, через 3 дні йду до стоматолога. Так? Зазвичай відповідь є протилежна. Тому наше завдання як стоматологів, власне, показати іншу сторону стоматології сьогодення, яка може бути безболісною, приємною та технологічною. Тобто не катівня, а щось таке лаунж, да? Це вже давно не катівня. Слава Богу, не всі знають. Ну от, власне, Назарію, ну от... треба поговорити зараз про засоби якісного догляду. Власне, розкажіть про них. Я, перш за все, хочу сказати, що дуже важливо людям зрозуміти, що догляд є важливішим, ніж потім вже саме лікування. Тому що якщо ми будемо доглядати за зубами сьогодні, проблем у нас буде набагато менше пізніше. А, на жаль, не всі це розуміють, тому ми постараємося це зараз пояснити і продемонструвати. Важливо кожній людині мати, звичайно, це і щітка. Додатково це іригатор, який використовується для очищення міжзубних контактів. Щітка використовується двічі на день, зранку та ввечері. Додатково ми також використовуємо і зубну нитку, додатково ми використовуємо ополіскувач, для того, знову ж таки, щоб в ротовій порожнині завжди була чистота, особливо після прийому їжі. Ну, от, власне, ви багато працюєте за кордоном, з великий досвід роботи за кордоном. За вашими спостереженнями, яка культура догляду за ротовою порожниною за кордоном? Напевно, вона є більш розвинена, ніж у нас. Чому? Тому що там також розвинена є страхова медицина. А страхова медицина, вона передбачає ряд правил. Тобто, надається страхове лікування у випадку, якщо людина приходить певну кількість разів, на рік до стоматолога. Якщо людина пропускає дані візити, тоді, власне, страховка анулюється. І таким чином вони привчають населення приходити до стоматолога регулярно. Відповідно, якщо стоматолог бачить пацієнта регулярно, він може вирішувати проблематику на ранніх стадіях, що є набагато легше, ніж коли вже ситуація є запущена. Безумовно, щітка не може замінити стоматолога, безумовно, але прийом і похід до стоматолога можна полегшити, в принципі, коли ви доглядаєте за своїми зубами і ротовою порожниною. Алюсь, а візьми, будь ласка, цей девайс. А, в принципі, от ви кажете, іригатор, да? А, це ополіскувач фактично, да? Іригатор, він використовуватися може з ополіскувачем в поєднанні. Він подає струю ополіскувача під сильним тиском та промиває зони між зубами. Тому що зазвичай люди якраз приділяють багато уваги чищенню спереді, тому що це те, що ми бачимо очима. А от між зубами вони опускають даний момент. А там якраз виникають проблеми. Так. Так, а от щітка. Ну, здавалося б, щітка і щітка. Люсь, візьмі, вона вібрує? Ця, та щітка так. А вимкни, будь ласка. А в чому сенс цієї технології? Суть в тому, що оскільки вона вібрує, вона має можливість максимально ефективно працювати на поверхні. Тобто в порівнянні з ручною щіткою, звичайною, мануальною, коли ми створюємо ці рухи, вона є ефективніша, оскільки вона продукує декілька тисяч рухів у хвилину. Відповідно... А, тобто можна, в принципі, нічого рукою не робити, а, в принципі, тримати... Просто тримати щітку, і щітка буде сама проробляти всю роботу. Сам такою користуюсь багато років, і вся сім'я, вся родина. Скажіть, будь ласка, от, власне, за вашими спостереженнями, пацієнти от швидше приходять, частіше лікувати, щоб за доглядом попередити якісь хвороби в ротовій порожнині, чи вже коли є серйозні проблеми? На якому етапі звертаються? Мабуть, є і те, і інше, але динаміка, вона є позитивна. Тобто, люди все більше звертаються на етапах профілактичних. Тобто, якщо ми глянемо 10 років тому, то ситуація була кардинально іншою. І на сьогодні це, звичайно, радує, що набагато більше уваги наші пацієнти приділяють саме догляду, саме профілактиці та професійній гігієні. Ну от і наостанок, поради від вас, от саме як привчити людей вчасно звертатися до стоматологів? Привчити. Я вважаю, що все, як і завжди, розпочинається з сім'ї, із малого віку. Тобто це є робота та обов'язок батьків, дитину привчити, що стоматологічне здоров'я є важливим. Тобто перший візит до стоматолога має бути вже в 6-8 місяців, щоб зрозуміти, як доглядати за молочними зубами. І після того
чим старша стає дитина, регулярно проводити її на огляд, в клініку, привчити, що стоматологія не являється чимось страшним, також навчити правильного догляду з використанням щітки та іригатора та інших засобів, і тоді все буде гаразд, тому що якщо зуби добре доглянуті, вони, по суті, не будуть хворіти. Правильно розуміємо, що догляд за у дітей за молочними зубами, в принципі, це проекція на здорові зуби вже дорослі. Звичайно. Ми закладаємо певні звички в дитину ще з малого віку. Ну, от, власне, з власного досвіду з сином, от я навіть коли, ой, я вже втомився, хочу, маленьким, коли хочу. Був, ні, навіть якщо втомився, навіть якщо хочеш спати, щоб це була настільки звичка вкорінена, щоб дитина прокидалася, чистить зуби, дитина засинає, чистить зуби, ну, і є... І ще вранці, і ввечері, та? Так? Два звісно. Рази на день. Звісно. І в обід можна? Можна і в обід. Взагалі ми рекомендуємо, наприклад, занадто не буде. Знову ж таки, є спеціальні правильні техніки, що занадто теж не здорово, тому ми навчаємо правильних технік чищення для того, щоб покращити здоров'я, а не його пошкодити. Спасибі. Назарій Михайлюк, лікар-стоматолог, був в студії «Сніданку», друзі, і головне на ранок просто за хвилину.